Всім привіт! Вперше у Львові змагання по поїданню мега кебабчик. Заді мене учасники, йдемо знайомитись. Як тебе звати? Роман. Юра. Настя. Віталій. Толік. Мар'ян. Ілля. Артур. Олександр. А хтось готувався, хтось не їв прям пару днів чи ні? Чи всі їли? Ну ви не снідали, ніхто не снідав. Зараз поснідайте. Нам тільки що повідомив власник, що ми трошки вийшли з бюджету. Тому хто останній, той платить за всі кебаби. Перше з кінця, знаєте, кого поговорити. Так, можливо, в нас вже є чемпіон. Ось хто готувався до змагання. Так, у нас є друге місце. Ура! Третє місце. Отже, закінчилась наша битва. Три учасника перемогли. За перше місце три кебаба, за друге місце два і за третє місце один. Розкажи, будь ласка, свою стратегію, як ти виграв? Моя стратегія була, та звичайна, можна було справитись без води. Просто змішувати, що там, соус разом із сухим, от. І воно нормально йшло. У тебе яка стратегія була? Ну, я зрозумів, коли вкусив перший раз тісто, що без води, ну це прям пипець важко буде, і з водою по-любе більший шанс перемогти. Твоя стратегія? Я просто все життя мрію про такий конкурс. Все.